вихователів, добре? Так, і ви виростете, і на слідуючий рік вже будемо більші, так? Да. І ніхто плакати не буде, ніхто? Ні, шановні батьки, шановні гості, шановні працівники дитячого садочка, вітаю вас з новорічним святом, з Новим роком, з Різдвом Христовим, з усіма святами. Хай вам рік конят принесе чисту дорогу, по якій ви будете їхати, де вам буде повезе, хай вам виховання дітей, хай у вас буде здоров'я, хай у вас буде щастя, хай у вас будуть слухняні діти, і хай у вас буде робота, достаток і все, що треба. Від всієї душі хай. Дітки, а тепер давайте наші ялиночки заспіваємо пісеньку «Маленька Йолочки». Візьмемося за ручки і станемо хороводом. Дивіться, дівчатки. Yeah.
будемо казати Дід Мороз. Добре? Давайте покличемо. Дід Мороз! Дід Мороз! Не чує Дід Мороз, а знаєте чого? Він старенький, в нього вушка болять і не чують. А ми його позвемо побічницю. Снігурочку. Позвемо Снігурочку? Давайте позвемо. Снігурочка! Снігурочка! Вітаю діток всіх зі святом, хай лунає музика та сміх. Я вітаю усіх, усіх, усіх. Похопайте її. Ой, пана Снігурочка! Ой, пана Снігурочка! А наші дітки зібралися всі в костюмах, а ми хочемо потанцювати танець сніжок. А Снігурочка нас ще зачаклує, ми будемо всі сніжки. А ну Ой, рукавичка. Хто в рукавичці живе? Хто?
хто у гарненькій живе? Сама. Буду жити. Я сама в ній буду жити. Ось і живе там мишка скреботушка, а тут до неї скаче жабка. Жабка скреботушка. По стезиці я стрибаю і хатиночку шукаю. Яке диво бачу я, буде хатка це моя. Ква-ква-ква-ква, я зелений як трава. Ква-ква-ква-ква, хто там є чи нікому нема? Я мишка-скреботушка, а ти хто? А я запка-квапуска. Заходь, будемо жити разом. Живуть спокійно рукавиці, і день, і другий, як сестриці. Та ось до рукавички півник іде, гарний співунець. Та от лихо яке, захворів наш співунець-трибунець. Ой, в мене голечко, забоїла голечко. Я холодну воду пив, помилося, я ходив. Ой, рукавичка, то хто рукавички зиве, то хто гарненьки зиве. Я мишка-скреботушка. Я запа-квакуска. А ти хто? Півник. Пустіть мене. Ми тебе півнику пустимо, але спочатку наші дітки тобі заспівають гарну-гарну пісеньку. Ой, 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 ой
чути. Але ще хтось іде, і пісню весело веде. Хтось ще забріє. Я люблю ходити в гості, нікого не ображаю, всім звірятам поважаю. Ставлю лапку на носок, а тоді на каблучок, ну а потім закружляю і всі ставлю. Ой, рукавичка, яка хорошенька. Хто-хто в рукавички живе? Я мій. Я запах, а я зайчик, побігайчик. А ти хто? А я лисичка, сестричка, пустіть мене погрітися. Ми тебе, лисичко, пустимо, але ти спочатку пограй з нашими дітками. Тобі сподобається. Пограєш? Гарно ти порався з нашими дітками. Дякуємо тобі. І за це
ми тебе також впустимо в нашу рукавичку. Дітки, вам сподобалася казочка? Вам сподобалися наші дітки, які для вас старалися? Зараз ми нашим чудовим героям. Виходьте, героям. Виходьте, героям. Ви як ви поклопаєте. Сидіть, сидіть. Поклопайте нашим героям. Терпіння, здоров'я, щастя. Да, я хороший, Дід Мороз, не бійтеся мене, не бійтеся. Я хороший. І я завітав до вас, будь яка торба мене важка, можна я поставлю? Давай, дідусю, давай, спасибі за привітальничку. А я з вами хочу, дивіться, яка в мене паличка, я зараз цією паличкою стукну, а дітки мені потанцюють або поспівають. Да? Потанцюємо, дівчата, дівчата, так? Давайте візьмемося за ручки. Три. І потанцюємо з ним. Давайте. І дідусь мой. Дід Мороз ходив у ліс. І шапку нам приніс. Невеличку ліску. У зелені кожушку. Я не буду. Розкажи, Наталія Петровна.
Сонечка, розкажи. Іди, іди, розкажи. Ну, будь ласка, Сонечка, йдем. Ну, іди Наталі Петровні розкажи, іди. А я подарочки потім вам принесу, пошукаю. Давай. Так, що в нас сьогодні? Це ми вам зразу сміємося. Що в нас сьогодні? Давай не розказувати. Іди, іди, моя хороша, йди. Іди. Іди, Вікуся. Ой, Вікуся в нас молодець. Скажи, я щас розкажу. Ялинка, ялинка. Ялинка, ялинка. Ти в лісі? Ялинка. Зросла. Ти щастя. І радість. Молодчина, молодість. Тебе подарунок буде. Молодчина, дай ось цю подарунок. Хто у нас ще смілий? Ой, молодець, моя умничка. Давай, голосно, голосно. Розказуй, розказуй. Ёлка хочет? Ёлка хочет. Но не хочет. Быстрее. Вместе с нами. Водим. Подъем. А ну громче, давай громче расскажешь. Давай. Ёлка хочет. Давай, давай. Встрети. С нами. Подъем. Ну ведь я. Молодчина, давай. Умничка. Ой, моя хорошая девочка. Ярослав, и ты расскажешь, и ты? Вот так. Ярослав, давай лучше. Спала, шо ж там у меня? Ялинка, ялинка. Ты в лесу, ты в лесу? Росла. И счастье. Усім молодчина, умничка, давай. Ну що, Еля, надумала? Пішли. Пішли, розкажеш. Вони купили балюки. Так, так. Сонечка, будемо розказувати? Іди. Іди, ми з тобою вместе, я тобі буду підказувати. Іди. Єгора сховається за ялинку, добре? Ні. І розказуй. Білим полем через ліс. Пішли. Не хочеш? Нічого страшного, Діма. Діма, подиш. Так. У нас ще смілий. Мару, Машенька, розкажеш? Тебе там ще там цілий репертуар. Так. Так. Розкажи, Діду Морозу, ну розказуй. Яка я дійсна. Ой, яка. Вона така красива. І шоха, і тулька. Молодець. Молодець. Давай ще. Молодець. Біжи, хлопчик, біжи. Ну нема більше смілих. Діма, розкажеш? Діма, розкажеш? Іди. Розкажеш? Так. Діду Морозу, давай. Ну я ж хороший, Діма. Давай, давай. Моя, ти хороший зайчик. Я хороший. Давай, Діду Мороз. Ми тебе чекали. Голос. Дід Мороз, Діду Мороз. Ми з тобою всі по роботі стали. Ну хоч поклонися. Діма, поклонись. Отак, поклонися. Давай. Біжи. Біжи. Ну нічого, це така заминочка. Давайте дідушки Морозу поспіваємо пісеньку. Дід Мороз, давайте? Давайте. Дід Мороз, Дід Мороз, громко. Там ёлочку принёс. Дід Мороз, Дід Мороз, дід там ёлочку принёс. А на ней фонарики показывают золотые. Дякую!
салати по лісу і йдуть. Ой, молодці! Шишки захирають, вісімки поють. Шишки собирать. Сяду на машину и поеду. Ой, молодцы! Все с Дедушкой Морозом рассказали вірші. Молодці, а за це, що ви такі гарні, так багато вивчили. Пограли зі мною в гру. Горочко, а де наші подаруночки? Де ж дідусь? А де ж подаруночки наші? А що там ваша Снігурочка знайшла? Сніжок. Який сніжок ми набрали? Сніжка? На що ж вона таке схожа? Така важка вона. Щось там, мабуть, є. Зима читает вслух стихотворенье. Народился Новый год, запустился стрелок ход. Мы живем с тобой в веках и мгновениях. Новый год, Новый год по сугробам идет. Песню старых часов он по свету несет. Пусть удача найдет тех, кто верит и ждет. Вот так чудо чудес Новый год. А секунды тают легкими снежинками, и смеется время детскими ужимками. Ну попробуй догони, впереди я впереди. Ты поймай его хоть раз на мгновение. Новый год, Новый год по сугробам идет. Песню старых часов он по свету несет. Пусть удача найдет тех, кто верит и ждет. Вот так чудо чудес Новый год. Щасливі і ніколи не хворіли, і батьків своїх слухалися, вихователів, і на радість всім розвиті розвивалися.